Біологічні засоби захисту є не тільки контролем небажаних організмів та шкідників, але й добре впливають на стан рослини, її розвиток та підвищується урожайність. Добриво та бактерицид Бак-Бак від іспанського виробника Arvensis із високим вмістом марганцю призначений для коригування дефіциту мікроелементів та захисту культури від патогенних бактерій. Препарат містить вторинні метаболіти, які були вироблені мікроорганізмами-антагоністами, додатково збагачений органічними речовинами із рослинних екстрактів, які прискорюють і сприяють регенерації рослин, які були вражені бактеріальними захворюваннями. На сайті iMarketAgro бактерицид доступний для покупки у фасуваннях 1 та 20 літрів. Бак-бак коригує вміст марганцю в рослині. Цей елемент бере участь у синтезі хлорофілу, синтезі білку та фотосинтезі, посилює обмінні процеси та підвищує цукристість. Ефективно діє в боротьбі проти таких бактерій – ксантомонас, псевдомонада та клавібактер, перешкоджаючи їх розмноженню, адже ці бактерії викликають бактеріальні опіки та плямистості на рослинах. Препарат активізує захисні функції рослинного організму, що дає змогу захищатися від наступних атак патогенних бактерій. Речовини, які містяться в бак-бак, не є патогенними для рослин, оскільки вони руйнуються протягом 10-12 днів після використання, не утворюючи токсичні речовини. Продукт призначений для позакореневого застосування на овочах, фруктах, бобових культурах, квітах, винограді та ягідниках. Норма застосування препарату становить 3 мл на літр води. До робочого розчину обов'язково потрібно додавати ад'ювант Люмік. Препарат сумісний з багатьма добривами та пестицидами. Добриво та бактерицид Бак-Бак купуйте на сайті iMarketAgro по вигідній ціні. Найкращі засоби захисту рослин для здорового урожаю культур із доставкою в найкоротші строки.